Добрий ранок ще раз. Сьогодні ми продовжуємо минулу тему «Час роботи алгоритмів» і розглянемо більш детально час роботи алгоритмів, які реалізують прості арифметичні операції. Додавання множення, віднімання, ділення. Ну, ми з вами детально це все розпишемо для додавання і множення, а для віднімання і ділення вже якось самі зрозумієте, як це відбувається. Звичайно, я вам скажу. Після того ми розглянемо трохи більш складну, це не можна назвати арифметичною операцією, це може і можна піднесення до степені, як воно відбувається для цілих чисел, як воно відбувається за модулем, чи можливі там полінаміальні алгоритми. І потім я вам обіцяла ловушку. 73-ї групи, здається, ми вже цю ловушку відпрацювали, да? Яка в мене на другій парі була? 74-та. Значить, 74-та вже в неї потрапила у повному складі. І коли я буду це розповідати сьогодні, здебільшого для 73-ї, то тих, хто згадає, я прошу не розголошувати до того, як всі, хто бажає, туди потрапити. Так, отже, зараз час роботи арифметичних операцій. Ну, я нагадаю, що у нас для натурального числа х довжина бітова означається отак, як модуль х. І минулого разу ми згадали, що для достатньо великого х ця бітова довжина приблизно логарифм вихідкової від х. Коли я пишу просто логарифм без нічого, це в мене логарифм вихідковий. Ln буде логарифм натуральний, Lg, якщо знадобиться, буде логарифм десятковий, але ну, всі інші нам просто не потрібні, тому ви не перебуваєте. Так, і якщо виконується ось таке, то буде виконуватись і приблизно ось таке. О, хто це добре запам'ятає, той у ту пастку не потрапить. Так, і почнемо ми з додавання. Належить n, і щоб легше було записувати,
Ну, хтось, може, вміє в умі, а ті, хто не вміють, як подають? У стовпчик. От ми зараз оцей стовпчик і запишемо. Для визначеності вважаємо, що F більше дорівнює K, число більшої довжини вищого зверху, а F мінус 1, а F мінус 2, так далі, а 2, а 1, а 0. Одним записуємо, ну, десь тут у нас починається B, K мінус 1 і так далі, B 2, B 1, B 0. Додаємо. Додаємо як? За модулем 2 чи якось хитріше? Як ми додаємо, щоб отримати не обітову суму, а суму як звичайних натуральних чисел у двійковому вигляді? Ну от якщо тут буде 1 і 0, або 0 і 1, або 0 і 0, то що ми сюди напишемо? Відповідно, 0 так, обітову суму. А якщо тут буде 1 і 1, сюди пишемо що? 0, а сюди піде від переносу. Да? Пам'ятаєте, як писали, я тут надписували одиничку. Причому в якій би системі числення ми ці числа не додавали, а з переносом все одно буде бід. Якщо ми додаємо за модулем 10, то дев'ятка не піде сюди. За яким би модулем ми додавали, переносом буде бід. Так, додаємо. Тут отримаємо якісь елементи. Це 0. І я отак позначу, сюди піде бід переносу, ню з індексом 1. Це бід переносу з нульового розряду. Далі, як виконуємо тут додавання? Враховуючи оцей бід переносу. Тобто, у випадку, якщо тут серед оцих трьох елементів одна одиничка, то ми, ну, пишемо одиничку і туди нічого не йде. Якщо тут дві або три одинички, то вже сюди піде бід переносу. Якщо тут дві одинички були, сюди буде 0, якщо три одинички, сюди буде одиничка. Ну все як для десяткових чисел, тільки не 0, 1, 2, 9, а 0 і 1. Так, значить тут буде якесь C1, сюди пішов від переносу, ню 2 і так далі. Тут буде СК мінус 1, сюди теж приходить від переносу, сюди від переносу і сюди. Все. Ну тут буде виконуватися одне додавання. І так, тут три крапки, це L мінус 1, і тут можливо буде це L, якщо отут і від переносу, і тут, ну це точно дорівнює одиниці, бо інакше б ми його просто не писали. Якщо сюди прийде від переносу, то тут вирікне ще один символ. Так. Тепер давайте обчислювати, скільки ж тут виконується бідових операцій. Тут одна. Додавання по біду. Тут одна. Скільки тут? У гіршому випадку. Дві. Тут теж саме. Це два. А, я не там. Не там нумерували. Ну, тут теж два. І так далі, і так далі. Тут іще може бути два. Тут одне. От якось так, так? Як оцю кількість бітових операцій виразити через довжини входів? Ну, не більше, ніж по дві операції на кожен розряд. Якщо ми цю зверху, нам ж треба побудувати верхню оцінку, якщо ми отут і отут замінимо на 2, то виходить не більше, ніж дві операції бітові на один розряд
більшого числа. Тобто кількість бітових операцій, в даному випадку бітових додавань, не перевищує 2 на n. Або можна написати так: 2 помножити на максимум з довжини А і довжини В. Згодні? То яким буде цей алгоритм? Чи буде він полінеміальним? Чи буде він полінеміальним? У нас яка довжина входу була? Яка довжина входу? Що прийшло на вихід? Число А і число Б. То яка була довжина всього входу? L плюс K. Тут у нас 2L. Чи полінеміальний це алгоритм? Чому? Який це буде поліном від довжини входу? Як записати кількість операцій як поліном від довжини входу? Як оцінити її зверху поліномом від довжини входу? Не перевищує 2, а тут я напишу так: L плюс K. Тобто отримали поліному якого степеню? Першого степеню. Так, тепер таке зауваження. У багатьох підручниках, там, де пояснюються такі приклади, наприклад, у підручнику Кобліца, оце все, оці два додавання, так би мовити, можливі, два потенційні додавання, він вважає за один. Чому? Тому що якщо ми ці два додавання будемо вважати за одне, то максимум на що це вплине, це на оцю константу, яка називається мультиплікативна константа. Тобто просто буде тоді без двійки. Але поліном першого степеню залишається. Коли ми щось оцінюємо поліномом зверху, то найбільший внесок у цю оцінку дає степінь полінома. А оця мультиплікативна константа, вона так не дуже впливає. Нас цікавить зростання на нескінченності. Ну, асимптотична, так би мовити, оцінка для великих оцих значень. Тому ця мультиплікативна константа, інколи її, ну, скажімо так, не вважають за потрібне виписувати. Ну, я тут написала все чесно, але не лякайтесь, коли ви у якомусь іншому підручнику побачите без цієї двійки. Просто, ну, не вважали за потрібне оцінювати настільки детально. Так, а яка буде довжина виходу алгоритму? Яка буде в гіршому випадку довжина виходу алгоритму? Або довжина результату додавання? Максимум з довжин плюс, можливо, одиничку. Ну і тепер ми запишемо результат того, що ми зробили. Кількість бітових операцій не перевищує 2 на L плюс K і довжина результату не перевищує L плюс 1. Тут ще раз нагадаю, що L більш рівне за K. Домашнє завдання нам подумати. А яка нижня оцінка кількості операцій? Яка нижня оцінка кількості операцій? Ну, ми казали, що ми маємо 2 натуральних числа, але, ну, взагалі кажучи, і 0 можемо. Якщо ми додаємо 0, скільки буде операцій? Ні скільки. Якщо додаємо одиничку, буде що? Отут одна бітова операція, ну і можливо собі піде переносу. Дві бітові операції, ну і подумайте, як. Якщо додаємо одиничку, то скільки тут може бути бітових операцій? В кращому випадку одиничка, а в гіршому випадку, якщо, наприклад, вона
робили одиничку. Одна операція сюди, да, пішов від переносу, знов пішов. Буде оце саме, але без, ну приблизно це саме, але без двійки. Добре, якщо сюди питань немає, оце я прошу запам'ятати, оце нам ще сьогодні буде потрібно. Якщо сюди питань немає, тоді ще одне домашнє завдання теж на подумати самостійно. Записати ось такі результати для операції віднімання. Все буде відбуватись точно так же. Будемо припускати, що ми від більшого віднімаємо менше. В іншому випадку, ми, ну, якщо там з мінусом більше, менше з плюсом, ми просто винесемо мінус, виконаємо таке віднімання, потім той мінус поставимо спереду. От, і замість від переносу в нас який буде від? Від запозичення, да? Ми будемо звідси брати того, що нам сюди не вистачає. Але врешті-решт час роботи буде десь отакий. Буде теж оцінюватись поліномом від довжини кола. Так, тобто, ДЗ. Перше. Нижня оцінка для додавання. І друге оцінки для віднімання. Так, до цього питань немає? Добре, переходимо тоді